Справа про рекламну вивіску на вулиці Єсеніна, 5, днями була закрита. Зібралися на адміністративну комісію, оскільки на підприємця Ленділа склали протокол. Нібито він є злісним порушником правил благоустрою міста Мукачева. Чоловік у свою чергу каже, нічого не порушував, діє виключно у рамках законодавства. Є закон про рекламу, є постанова Кабінету міністрів 2067 щодо вивіски. Що якщо я би був тоді порушник, я вважаю, якби у мене була ця вивіска більше 3 квадратних метрів, так як вона дійсно забороняє розміщувати вивіску без погодження, якщо є більше 3 квадратних метрів, а у мене є трохи більше, ніж 2 квадратні метри, так що я порушником себе не вважаю. Головним питанням на засіданні було, що важливіше для працівників муніципальної поліції. Постанова Кабінету міністрів 2067, яка дозволяє підприємцю вивісити рекламу на території свого магазину, або рішення Мукачівської міської ради. Сторона підприємця надала всі документи, що підтверджують неправомірність дій муніципалів. Вони діяли згідно з правилами, проте не посилались на закон України. Члени комісії вислухали всі нюанси ситуації і пішли приймати рішення, чи скасовувати протокол муніципалів. Аргументів вистачило. Адміністративна комісія при оплачку комітет. Мукачівська міська рада прийняла рішення про закриття провадження в справі відносно фізичної особи Ленділа Петровича у частині 1 статті 240 Кодексу України про адміністративне порушення. Підприємець задоволений результатом засідання, адже каже, на перших зустрічах на його аргументи і думку не зважали. На минулій моїй справі, при розгляді справи, всі ті аргументи і докази про закон, про постанови Кабінету міністрів, мене просто не чули. Я дуже радий, що адміністративна комісія дослухалася до мого адвоката, до законів, до постанов Кабінету міністрів, а не до тих правил, які, по суті, фактично не можуть бути вище нормативним актом, ніж закони України. Пан Іван сподівається, що надалі муніципали не перевищуватимуть своїх повноважень.